Був він у Донецькій області. Спочатку був він на Волноваському напрямку. Цей раз він був у Причистівка. Наскільки я знаю, це була село Причистівка. І ось вони, його бригада 68-ма, вони пішли, наскільки я знаю, в наступ. Він загинув при наступі. Любив землю. Любив працювати біля землі, любив землю. Завжди розказував. Він мені навіть відео присилав. Знімав відео там, у Донецьку, і казав, дивись, гектари, прийде весна, будемо садити кабачки. Завжди жартував. Я йому вдячна, що він був у моєму житті, у нашому. Дуже боляче втрачати таких людей, які свідомі, які пішли мотивовані. Вони своє життя віддають за нашу свободу, незалежність, за наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Тому тільки такі слова ми можемо сказати. Співчуття родині, певно, для них це велика втрата. Ми всі покидаємо цей світ, але не всі покидаємо його героями. Син найдорожчий, хто у нього був. І напевне, що він і пішов туди, для того, щоб його дитина жила щасливо, вільно і спокійно. Він був дуже чуйною і хорошою людиною. Ми його таким і знали. 15 років ми працювали разом. Дуже хороша людина. Ми за Україну. За нашу землю.